Сьогодні ми з вами на перехресті вулиць Покровської та проспекту Незалежності, де зараз саме в цей момент проводиться ремонт плановий доріг. Ми можемо бачити, що хлопці працюють дуже активно, аби закінчити це все до вечора. Але, як говорив начальник управління автомобільних шляхів Сергій Янушевич, що будуть такі серйозні розв'язки робити вночі. Ми бачимо, що не перекрита дорога поліцією, немає патрульних, які б регулювали якось рух. Хочемо запитати, чому не домовлено було з ними і чому роблять такі складні перехрестя в денний час, коли люди всі їздять, коли людям потрібно на роботу, з роботи, коли дуже пожвалений рух транспорту в місті Житомирі. Ходімо запитувати пана Сергія Янушевича про те, чому так не зроблено, як було обіцяно. Для того, щоб сьогодні вночі вийти нічною бригадою, але є, скажімо так, об'єктивний фактор – це людський ресурс. На жаль, люди, якщо запускати їх, наприклад, в денну зміну, потім в нічну зміну, на наступний день їм потрібно давати відгул або вихідний. І ми маємо, просто завод має стояти, розумієте. Це дуже складна робота, дуже важка робота. І тому, якщо люди сутки пропрацюють на асфальтному заводі, вони просто, ви ж розумієте, акумулятори у людей просто сядуть. Тобто у вас не вистачає робочої сили, тобто не вистачає людей, які працювали? На жаль, фізично, за рахунок того, що не вистачає людського ресурсу, ми не можемо собі дозволити таке асфальтування. Рух транспорту проспектом частково перекрито, але громадський транспорт не зупинили. Житомирян просять потерпіти. Людям треба їздити по дорогах, і це є незручності. Тому я перепрошую перед житомирянами за такий транспортний колапс. Але, на жаль, треба трошки потерпіти для того, щоб їздити і користуватись нормальними вулицями. Вночі дорожники працювати не будуть. Їм продовжать робочий день, аби встигли зробити більше. Ми сьогодні будемо робити до пізніх вечірніх годин для того, щоб доробити це перехрестя. Надалі ремонтники працюватимуть на інших вулицях Житомира, а ми стежитимемо за оперативністю та якістю. Олексій Андріюк, Ігор Андрух, телеканал СК1.